Мир, дружба і єдність – головні слова, які звучать у представників різних національностей. Незважаючи на те, що у них тече не українська кров, та себе вони вважають українцями і гордо заявляють, що будуть сприяти злагоді на Сумщині. Далі докладніше. В Сумській області більше 90 національних меншин. Представники деяких сьогодні зібралися за круглим столом. Незважаючи на різні національності і нестабільну ситуацію в країні, всі готові об'єднуватися, допомагати один одному заради злагоди. Дуже переживаю за нестабільність в Україні. Ми хочемо, щоб в Україні не було кровополіції. Ми не хочемо, щоб у нас не то, що з Росією, ні з ким не було недорозуміння. Всі представники, які за цим столом сидять, тільки що було мир, дружба між нами. Мы рады, живем в Украине. Каждый из нас здесь получил образование. Мы тут женились, детей родили. То есть все прелести жизни мы познали здесь. Мы любим эту страну, хотя иногда нам за нее обидно. Наголосили на тому, що потрібна допомога у єдиному приміщенні, де б могли збиратися і обговорювати важливі питання чи організацію заходів. Микола Клочко пообіцяв тісну співпрацю і сприяння у вирішенні нагальних проблем. Ми не лише готові до діалогу на словах, але конкретними заходами готові підтримувати національні меншини, їх розвиток. Маємо намір провести фестиваль національних меншин і надавати дієву допомогу, в тому числі через механізм, коли представники національних меншин звертаються до обласної державної адміністрації, і ми через виконавчі органи влади допомагаємо у вирішенні тих питань, які в них виникають. Національні меншини будуть задіяні в найближчому святі до Дня Незалежності. Вже 24 серпня ми зможемо побачити у святковій ході представників різних національностей. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС.